Олег Валерійович Ляшко. Шановні колеги, я вам хочу сказати, що сьогодні парламент має унікальне вікно можливостей. Після поразки Порошенка на президентських виборах і після звільнення парламенту від тиску президента Порошенка, сьогодні парламент має унікальну можливість нарешті прийняти ті закони, які 5 років блокувались. І до виборів, строкові вони будуть, чи дострокові, це не має абсолютно ніякого значення, нарешті дати не отой спам тисячі законопроєктів, які зареєстровані, і другорядні, чи лобістські, які наповнюють кишені влади, розглядати. А нарешті розглянути ті закони, заради яких українці обирали парламент в 2014 році. Одразу після парламентських виборів у 2014 році ми з вами зареєстрували ряд ключових законів. Закон про процедуру імпічменту президента України, закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, закон про скасування депутатської недоторканності. Всі ці закони 5 років пролежали в парламенті з однієї причини. Тому що президент Порошенко не давав можливості їх прийняти, тому що він боявся, що стане першим, хто буде відповідати по цих законах. Сьогодні ми маємо цю можливість нарешті прийняти ці закони і дати людям справедливість, щоб люди знали, що кожен, незалежно від того, чи президент, чи депутат, чи суддя, чи рядовий робітник, чи селянин, буде відповідальним перед законом. Тому я закликаю голову парламенту, всіх лідерів фракцій, радикально змінити порядок денний цього парламентського тижня. Перше, це ключові закони, спрямовані на встановлення відповідальності перед громадянами, перед українцями, президента, депутатів і суддів. Друге, це перегляд бюджету. Бюджет приймався в грудні минулого року. Там закопані мільярдні схеми колишнього президента і його оточення. Українцям розказують, що немає грошей на зарплати, на пенсії. Мільярдні схеми, щоб розкрасти і вивести в офшори, на це в бюджеті гроші є. Тому ми наполягаємо на невідкладному перегляді бюджету, вичистити звідти всі корупційні схеми Порошенка і його оточення і вивільнені від корупції мільярди спрямувати на перегляд пенсій, підвищення пенсій, підвищення заробітних плат, встановлення справедливої ціни на газ. Поки ми з вами тут дискутуємо про політику, половина українців сидять без гарячої води. І їх обманюють і розказують, що це технологічне тестування мереж. А насправді причина відсутності гарячої води у кранах українців – це рішення уряду, яким з 1 травня встановили обов'язок розрахунків підприємств теплокомуненерго з Нафтогазом не менше 90%, а в людей немає платити грошей, і тому відключають, не дають газ. І друге, ключове – це підвищення цін на газ для підприємств теплокомуненерго до 11 300 гривень за 1000 кубів газу. Людям, кажуть, знизили на 30 копійок ціну газу, а підприємствам теплокомуненерго підняли і встановили космічну ціну. Наслідок цього українці не платять за газ, теплокомуненерго не платить за газ Нафтогазу, Нафтогаз відключає опалення. От і вся причина, чому немає води. Тому ми вимагаємо переглянути бюджет, встановити, щоб не більше 15% доходу сім'ї йшла оплата за комуналку, все, що вище, за рахунок субсидій, компенсація з бюджету. Підвищити зарплати, перерахувати, підвищити пенсії, щоб українці не віддавали останні свої гроші до того, щоб заплатити за комуналку. Окремо хочу нагадати, що і колишній президент Порошенко, і нова влада декларує, що вони хочуть прийняти закон про ринок земель. Дерибан землі, продаж землі – це обезземелення українських селян. Я пропоную забити осиновий кілок у плани продажу української землі. Конституційний суд України дав свій висновок і визнав конституційним проголосовані нами зміни до Конституції про те, щоб визнати, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Ми пропонуємо невідкладно розглянути ці зміни до Конституції і поставити хрест на будь-яких планах продажу української землі, щоб українська земля належала українським селянам, українським фермерам. Крім того, ви загралися в своєму болоті, я хочу сказати, що відбувається в світі. Сьогодні йде наймасштабніша за останні 200 років торгівельна війна між Сполученими Штатами і Китаєм. Це наш унікальний шанс України зайняти своє місце в глобальній економіці. Адже очевидні тектонічні зміни, які відбудуться в світовій економіці в результаті цієї війни. Тільки радикальна зміна економічної
економічної політики, ставка на національне виробництво, на робочі місця для українців дасть можливість Україні отримати шанс на розвиток. Дякую вам.